Реєстрація розпочалася із 5 січня. Сьогодні ж останній день, коли всі охочі можуть подати заявки. Процедура триває на сайті Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти до 23.59. Цьому році пройти пробне незалежне оцінювання коштуватиме 222 гривні. Особливість цьогорічного пробного полягає в тому, що в один день воно буде відбуватися очно 10 квітня, а з усіх предметів будь-яких учасники пробного ЗНО будуть мати електронні версії, електронні зошити. Тобто один тест очно, а заочно знайомство з тестовими зошитами з будь-якого предмету. А чому саме так зробили, що тільки один предмет можна піти і скласти? Саме пандемія. Ми в незвичних умовах для того, щоб зменшити контакти, небажані для абітурієнтів. Тобто всього один день, але в тих самих умовах. Пробне ЗНО можна скласти з усіх предметів основної сесії ЗНО, а саме українська мова та література, українська мова, математика. Математика – рівня стандарт, історія України, іноземна мова, географія, біологія, фізика та хімія. Цьогоріч один день, і тому математика вийшла, ну там не набагато більше учасників з математики були, але сукупно саме математика є предметом лідером. Далі українська мова, мова і література, ми їх рахуємо у комплексі, і далі іноземна мова. З 10 квітня до 14 квітня можна вносити відповіді до електронних бланків, і 16 квітня безпосередньо результати зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація ж на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться із 1 лютого і триватиме до 5 березня, зазначила Марина Горбенко-Хвастунова.